Сьогодні в нас позачергове засідання комітету. Ми з вами попередньо обговорювали це, але зараз ми маємо визначитись і проголосувати за форму проведення такого комітету, а саме за форму закритого чи відкритого режиму. Скажу, що в нас сьогодні присутній керівник Національної поліції Ігор Володимирович Клименко, начальник головного управління Національної поліції в Київській області Андрій Анатолійович Небітов, перший заступник начальника департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України Ігор Володимирович Король, представники Державного бюро розслідувань, виконуючий обов'язки директора Державного бюро розслідувань Олександр Соколов, директор територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Києві, Руслан Миколаївич Марчук, а також представники Офісу Генерального прокурора Білоусов Юрій Леонідович, начальник спеціально створеного нещодавно департаменту процесуального керівництва у кримінальних провадженнях про катування та інші серйозні порушення прав людини з боку правоохоронних органів. І Ігор Валерійович Гарчак, прокурор першого відділу процесуального керівництва департаменту процесуального керівництва у кримінальних провадженнях про катування та інші серйозні порушення прав людини. Ігор Валерійович, я так розумію, що саме ви здійснюєте процесуальне керівництво цієї справи. Берете участь у групі прокурорів? Старша група прокурорів. Старша група прокурорів. Дуже приємно. Колеги, перше, перед чим ми з вами розпочнемо, сьогодні в нас скликалося саме позачергове засідання щодо розгляду ситуації по Кагарлику Київської області. До цього доєдналося питання по Броварам також, і ми планували це також сьогодні заслухати керівника Національної поліції з цього приводу. Але зважаючи на, як ми з вами попередньо говорили, на характер злочинів, вчинення в Кагарлику, мається на увазі і злочини сексуального характеру, і те, що можливо будуть сьогодні оприлюднені певні матеріали до основ розслідування, я пропоную, так як ми з вами погоджено говорили раніше, провести це засідання в закритому режимі. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Одноголосно.